Політична група європейських консерваторів і реформістів вчора на своєму засіданні одноголосно підтримала декларацію. Також дякую своїм колегам за те, що були враховані пропозиції української делегації. Здавалося б, протягом минулого року весь світ на кінець зрозумів правду про війну проти України. Однак нам, українцям, до цього часу задають не зовсім коректні питання. Нам кажуть, готуйтесь до затяжної війни, але війна і так триває 9 років. Довгих 9 років – це довше, ніж Перша і Друга світова війна. Скільки ще має загинути українців, аби світ потягнувся і допоміг цю війну зупинити вже зараз? Нам кажуть, та погодьтесь і віддайте частину території, і тоді війна закінчиться. А ви, кожен в своїй країні, яку б частину своєї території погодились віддати агресору? Ельзас, чи Тоскану, чи Сілезію? Адже це як відрізати палець на своїй власній руці. Зрозумійте, агресор на цьому не заспокоїться. Він буде хотіти ще і ще. Російська Федерація – терорист, вбивця. Країна, в якій немає місця в цивілізованому світі. Нам також кажуть, погоджуйтесь на мирні переговори, домовляйтесь. Тобто після звірства в Бучі, Маріуполі, Ізюмі, після знищених вщент дотла десятків міст і загибелі сотень тисяч українців, нам треба домовлятись. Нема вже таких міст, як Мар'їнка, Попасна, Волноваха, Бахмут. Там пустеля, як в страшному фільмі про ядерну катастрофу, а до війни там жило від 30 до 80 тисяч жителів. 10 мільйонів українців розкидані по світу. В кожній громаді майже щодня похорони загиблих на війні воїнів. Домовлятись з ким? Росія – дика країна, і методи війни у неї теж дикі. Нам кажуть теж, що деякі міжнародні організації ще не впевнені, що ці звірства проти України – це геноцид проти українського народу. Нагадаю, що латинською слово «цидо» означає «вбивати». І на війні Росії проти України Росія використовує всі способи і методи знищення. Сотні тисяч насильно депортованих сімей, а вчинки Росії щодо наших дітей є спланованими і цілеспрямованими. Ви знаєте, що нещодавно Міжнародний кримінальний суд вручив під розсуд Путіну і уповноважені з прав дитини Російської Федерації за прискорене всиновлення росіянами українських дітей, за те, що намагаються, щоб наші діти забули свою рідну мову, за те, що не з'ясовують, чи є родичі у тих дітей на українській території. 40% території України сьогодні заміновано. І треба десятки років, щоб її розмінувати. Це екоцид української території. Планомірне знищення нашої історичної культурної пам'яті. Руйнуються пам'ятки культурної спадщини, які навіть знаходяться під егідою ЮНЕСКО. Сексуальне насильство як спосіб етнічної чистки українського народу. Повітряні тривоги, які лунають щодня, коли закриваються установи, коли не працюють школи, університети, і наші діти не мають нормального доступу до освіти. Ракетні обстріли нашої інфраструктури, нафтових баз, електромереж, газових станцій. Мета – залякати українців, щоб вони покинули свої території, зробити демографічну катастрофу в Україні. Недотримання Женевської конвенції щодо полонених. Я запрошую вас завтра о 12 годині після засідання палат на зустріч із нашими полоненими, які повернулись з російського полону. А член української делегації Віталій Бей, який, на жаль, сьогодні не зміг приїхати на сесію, тому що був тяжко контужений на фронті, розповідав, що російські полонені, які в полоні в Україні, захоплювалися тим, як Україна дотримується Женевської конвенції, а самі вони отримали вказівку
не брати українців в полон, а розстрілювати їх на місці. Ви завтра зможете задати питання щодо геноциду українського народу нашим людям, які повернулись із полону. Для мене, як для людини, яка в Конгресі з 2008 року, буде дуже важливо побачити, як ви оціните ось цю війну Росії проти України, як ви сьогодні проголосуєте. Бо ця війна і її результати – це показник довіри до Європи і до багатьох міжнародних організацій.